Російські військові вранці обстріляли середмістя Херсона. Пошкоджені 4 квартири у багатоповерхівці, повідомив у телеграмі керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Поранених немає. Давлення високе, випила таблетку. І спала, і пол сьомого бачу, аж качнуло моє ліжко. Я ось тут теж їм. І все. Бачу, щось летить з вікна. Ой, біда. Не можна в цьому домі вже бути. 21 березня російський снаряд влучив у дах одного з навчальних закладів, розповів охоронець Олександр. В 19:15 на вечір було приходу. Два приходи, один сюди, один десь нижче був. Тільки тут, у нас, ото, конференц-зал в школі. Ну, Бохмилово, що вікна цілі, то що кришу пробило, то якось зізнало так. А так, Бохмилує. Охрана у нас там сидить на першому поверсі, а це третій поверс. То воно так вийшло, що... Ну, дітей нема, нікого нема, то воно щастить, як кажуть. Загалом за минулу добу Херсонську міську територіальну громаду армія РФ обстріляла 7 разів, повідомляє міська військова адміністрація. У Херсоні, Комишанах та Садовому пошкоджені навчальний заклад, 3 приватних будинки та одна господарча споруда. Під огнем були також 4 територіальні громади Бориславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню, артилерію та танки, наносив удари по населеним пунктам міста Борислав, Тягінка, Золота Балка та Новий Борислав. Також використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Борислав, Тягінка, Дучани та Качкарівка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, багатоквартирний будинок, приміщення магазину, сільськогосподарська техніка та складські приміщення. На жаль, в результаті ворожої атаки з дронів в місті Борислав двоє чоловіків 46 та 47 років отримали поранення. За минулу добу внаслідок обстрілів загинули 2 людини, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Жінка 70 років в селі Волотенське та 33-річний чоловік в Качкарівці внаслідок скиду з російського дрону вибухівки. Також ще 7 людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. За минулу добу ворог обстріляв 17 населених пунктів Херсонщини. Були пошкоджені 3 багатоповерхівки, майже 20 приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, навчальний заклад, Мінбудівлі. Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.